Вітаю, друзі! Це Славутич, ми з України. Продовжується війна в нашій країні. Ми знаємо, що почалась фаза загострення на сході і півдні. Очікувана фаза загострення. Зрозуміло, що ті війська, які покинули територію Чернігівської і Київської області, Сумщини, передислокувались саме на цю територію. І зараз нам важко. Ми боронимо нашу землю, ми відстоюємо нашу територію. І жодного клаптика землі нашої не віддамо. Підтримуємо наші Збройні Сили, молимось за них, допомагаємо всім, чим можемо, допомагаємо нашим волонтерам, які також працюють на всіх фронтах. І спільно, разом ми обов'язково переможемо. І обов'язково досягнемо успіху. І в Україні настане після перемоги довгожданий мир. Для нас нагальними залишаються питання наших військовополонених, як нацгвардійців, так і хлопців з територіальної оборони, які знаходяться в полоні у ворога. Працюємо з цим, маємо контакт як із родичами військовополонених, так і з державними органами, які займаються питаннями обміну. Тримаємо питання на контролі і сподіваємось, щоб найближчим часом, якомога швидше, наші хлопці повернулись на підконтрольну територію, на рідну землю, до України і до своїх родин. На вихідних ми розпочали тиждень весняної толоки, прибирати місто до Великодня, до Чорнобильських днів і врешті-решт весна. Це той час, коли ми повинні наводити порядок в своїх домівках, а Славутич – це наша домівка. Я дякую колективам Чорнобильської АЕС, Атомремонтсервісу, структурним підрозділам виконавчої влади Славутича і всім тим, хто долучився до цієї акції і вже попрацював на благо нашого міста, поприбирав на вулицях, біля своїх об'єктів. На жаль, погода нам не дозволяє робити це активно сьогодні, вчора. Завтрашній прогноз також є не дуже позитивним. Це нам заважає вивезти сміття, яке ми накопичили під час окупації, під час ізоляції, коли не було пального біля пожежної частини, біля лікарні. Ми тримаємо на контролі це питання. Як тільки погодні умови нам дозволять його звідти прибрати, ми обов'язково приберемо. Працюємо з цим. Відповідно, погодні умови нам вказують на те, що опалювальний сезон в Славутичі ще не завершується. Він буде продовжений, принаймні, до кінця цього тижня. А далі будемо слідкувати за погодою. І враховувати ті ліміти газу, які у нас є. А це важливо для нас, тому що різні ліміти мають різну цінову категорію. За газ платити все одно доведеться, тому закликаю всіх, не лише щодо опалення, а до всіх ресурсів, які ми споживаємо, робити своєчасні виплати, своєчасну оплату за житлово-комунальні послуги, для того, щоб наші комунальні служби могли працювати далі ефективно і злагоджено. Дякую тим всім, хто вже це зробив. Це зробити дуже просто, банківська система працює, пошта працює, електронні всі засоби також можна задіяти через мобільні додатки, через комп'ютер, сплатити за комунальні послуги і знати, що ти свої зобов'язання виконав. Тому що наші комунальні служби свої зобов'язання виконують на високому рівні. Ми жодних перебоїв не маємо з тими чи іншими послугами і системи життєзабезпечення міста. Так, сьогодні була нештатна аварійна ситуація по електропостачанню на певній території міста. На жаль, через неузгоджені дії певних осіб з роти охорони при будівництві споруд захисних був пошкоджений кабель, його вже відремонтували. І переконаний, що після цих подій, після тієї розмови, яку ми провели, таких помилок більше допускати ніхто не буде. І ми не будемо мати цих нештатних ситуацій, а будемо працювати спільно і злагоджено для нашого міста. Важливе питання ротації персоналу на ЧАЕС. Ми цим займаємось регулярно і відпрацьовуємо постійний маршрут, по якому будемо возити людей в Чорнобильську зону, не лише працівників Чорнобильської станції, а й військової частини 3041, яка охороняє Чорнобильську станцію, інших структурних підрозділів, мешканців Славутича, яким треба буде потрапляти до Чорнобильської зони. Цей маршрут узгоджується, ми вже розуміємо на всіх рівнях, яким він буде, і технічні завдання, які треба виконати, також знаємо. Якщо погода дозволить, завтра ми таким десантом від Атомремонтсервіса приберемо
ті небезпечні речі, які є на частині дороги від Славутища до Києва, точніше від Славутища до Десни, на бетонній частині цієї дороги, де є арматура, цю арматуру спробуємо поприбирати, щоб люди могли пересуватись на своїх автівках безпечніше і не залишали врешті-решт колеса там. Так само, як і зможе пересуватись транспорт спеціальний або грузовий, який довозить продукти до Славутища чи переміщує людей. Ну, мабуть, найважливішим питанням залишається на цьому тижні підготовка до Великодніх свят. Вже на вихідніх, в неділю, у нас освячення. Сьогодні ми мали зустріч з нашими представниками релігійними від церков, з національною поліцією, враховуючи те, що комендантська година по Київській області з 22 вечора до 5 ранку. Служба в церквах розпочнеться в Великодень о 5:30. Тобто є півгодини після завершення комендантської години, щоб прийти до церкви, якщо ви хочете бути безпосередньо на службі. Зрозуміло, що саме освячення великодніх кошиків розпочнеться години за 2-2,5 після цього, тобто десь близько 8 ранку. Ми не будемо, принаймні поки що не плануємо, перекривати автомобільну дорогу на цей період. І сподіваємось, що нам вдасться організовано провести всі свята і уникнути небезпечних моментів. А я нагадую, що війна в Україні не завершилась, вона триває і не лише на сході, і не лише на півдні. Ми бачимо обстріли наших міст і на заході, і в центрі, і на півночі. Ми знаємо і розуміємо, що тут працюють, тут я маю на увазі, на території всієї України, працюють диверсійно-розвідувальні групи, від яких можна очікувати все, що завгодно, а свята, скупчення людей – це якраз той момент, який приваблює такі групи, і ми повинні бути в безпеці. Тому Великодні свята проводимо саме так. 5:30 розпочинається служба, близько 8:00 – освячення кошиків. Будь ласка, зберігайте спокій і враховуйте комендантську годину, і комендантську годину свої домівки не покидайте. Ми підвищимо контроль за виконанням саме цього режиму, комендантського режиму з 22 до 5 ранку. У нас залишається заборона на продаж алкогольних напоїв. Вона встановлена Київською обласною військовою адміністрацією. І поки не буде знята ця заборона на території області або окремих регіонів області, ми не можемо цього уникнути. Тому ті звернення, які є до мене щодо скасування цих положень, це не наша юрисдикція, це не наш рівень прийняття рішення, це рівень прийняття рішення щонайменше району, але в даному випадку таке рішення приймала військова обласна адміністрація, тому від них чекаємо рішень. Ми знаємо, що наші сусіди Чернігів і Чернігівська область зняли такі обмеження в частині продажу алкогольних напоїв, але з певною зірочкою до 1 травня в експериментальному режимі подивитися, як це вплине взагалі на поведінку людей, громадян і суспільства в цілому. Ми розуміємо, що жоден сухий закон не приносить того результату, який від нього очікують. Тим більше, що коли на сусідній території є продаж алкоголю, дуже просто придбати його для себе, просто виїхавши за межі міста. Але разом з тим, ще раз наголошую на тому, що юридично цю заборону повинні зняти на рівні області. Тоді ми можемо дати згоду на продаж алкоголю в торгівельній мережі Славутища нашим підприємцям, які, до речі, також звертаються з урахуванням економічної складової, бо це і обігові кошти, і податки, акцизний збір з продажу алкоголю, який йде до місцевого бюджету, в тому числі, всі в цьому економічно зацікавлені. Але ще раз повторюю, війна і заборону продажу повинні скасувати на рівні області. Ну і комендантська година, я вже казав, що вона з 22 по 5. Зберігаємо світломаскування, його ніхто не відміняв. Тримаємо запаси питної води, заряджені гаджети і все інше. Маємо інформацію лише з офіційних джерел, державних або місцевих. В нас є відповідні джерела інформації на місцевому рівні. Сьогодні, до речі, коли відбулася аварійна ситуація щодо пошкодження кабелю, буквально за півгодини ми повідомили всіх містян про те, що є така ситуація і буде повідомлення про відновлення лінії найближчим часом. Зберігайте спокій. Комунікуємо, шукаємо офіційні канали зв'язку і через них отримуємо інформацію. Підтримуємо один одного, допомагаємо один одному для того, щоб перемогти в цій війні, для того, щоб
Україна здобула перемогу, і ми жили під мирним небом і в демократичній країні. Всім дякую за витримку, всім дякую за допомогу. Тримаємось, і все буде Україна. Дякую.